До Всесвітнього дня науки в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбувся благодійний брейн-ринг. Захід пройшов під лозунгом «Твори добро». Форма участі – брейн-ринг. Ми долучили до цієї акції молодих науковців, викладачів, асоціацію випускників. І дуже до нас хотіли просилися до участі наші студенти. На жаль, за карантинних обмежень вони не мають можливості сьогодні долучитися, але ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Формат гри відбувся у декілька раундів, розповідає співорганізатор, професор та голова асоціації випускників Юрій Мосейчук. Ми, звичайно, хочемо у загальному визначити кращу команду, яка буде набере найбільше очок за підсумками турніру, який буде проводитися у 3 раунди. По 10 очок будуть розігруватись. У нас між раундами буде благодійна акція, де ми плануємо продати колонку, яка також оцінимо, скільки можуть заплатити. І, звичайно, що найважливіше, ми будемо визначати найкращого гравця цього турніру, який отримує сову. І, відповідно, ця сова буде іменним таким призом для даного гравця. І на майбутнє, я думаю, що цей турнір буде традиційний і буде більш масовішим. Благодійний брейн-ринг в Чернівецькому національному університеті в такому форматі відбувається вперше. Там планують, що він стане традиційним. І минулого року ми це започаткували, перший раз проводили в стінах нашого факультету фізичної культури і здоров'я людини. Сьогодні цей захід вже вийшов на університетську арену в такому форматі загальноуніверситетському, і ми проводимо брейн-ринг вперше і саме в такому складі. І дуже важливо, що відгукнулися, навіть студенти хотіли брати участь. Але, на жаль, є обмеження щодо відвідування студентами закладів освіти. Зібрані кошти організатори обіцяють віддати лікувальному закладу на потреби хворих діток. Тетяна Таран, Андрій Хлівний, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.